Добрий день. Сьогодні в нас рубрика тренування, і ми будемо знову тренуватись в лісі, але буде сьогодні тренування трішки нестандартне. Пройде воно трішки по-другому, по-іншому. І зараз я, поки дійдемо до місця, дещо вам розповім. А зараз заставочка моя любима. Так, отже, тренування сьогодні буде просте, як двері із дерева. Тобто тренування сьогодні буде просто, будемо рубати дрова. Я, тобто, не будемо рубати дрова, а буду я рубати дрова. Не знаю, що ви там будете робити собі, але я буду дрова рубати в лісі. Я вже ходив, зробив дві ходки. Справа в тому, що я приїхав на дачу подивитися, чи її не ограбили, нічого. І якраз тренування проводив, тренувальничку. Не знаю, слово тренування якесь, воно мені не дуже лізе. Треня. От. Дві ходки сходив, то так, мускулатура працює, все працює. То я подумав, я навіть приїхав сьогодні глянути на дачу і побігати трохи по лісу, чим я іноді займаюся. Але от, знімав тільки раз. От, зараз думав побігати по лісу, на турніку попідтягуватися. Але передумав, тому що поки дві ходки зробив в ліс за дровами, то і жарко вже зовсім. До речі, чому я сьогодні не у футболочці? Була така історія, що я хоч в попередніх відео своїх клявся, божився, обіцяв, що не буду хворіти. Але я захворів. Я працюю на складі. Там весь час продуктовий склад, метро. Там весь час температура плюс 15, ну тобто не жарко, в принципі, але й не холодно. Але отак весь день я захворів. Як проходила моя хвороба, то окрема історія. То мужики теж дрова тягають. Я не один. То моя історія хвороби дуже весела. Я захворів в понеділок. Я чую, що горло першить, як завжди. От те відчуття, коли ти. От я знаю своє відчуття, коли я починаю хворіти. Я блін, от трясся його матері розстроївся. Фух, думав, що все. Зліг. Думав, що не помогло мені не моє вегетаріанство, не мої заняття спортом, що не мої закаляння. Але є одне але. Коли я хворів, у мене просто трохи попершило горло, воно попершило 5 днів. Потім у мене з'явився насморк на 6-й день. Походив я з насморком 2 дні, горло попершило. Чхнув 3 рази, та й все. Вся моя хвороба, в принципі, це все. Я не хворів, не лягав в ліжко, не пив пігулок ніяких, не пив ніяких ліків. Жодного, нічого, не бризкав, взагалі нічого не робив. Я просто жив. Просто мені був деякий дискомфорт, дещо незвичний дискомфорт в горлі і в носі. Все. Так пройшла моя хвороба. Я довольний, як слон, задоволений, трясся його матері. От. Це дуже круто. Але все рівно, футболочку сьогодні закалятися, я вирішив не закалятися, тому що не бігати в футболки, не форсить. Мало лі. Як кажуть кацапи, мало лі. Хай. Може через пару днів вже почну. Але зараз трохи стримаюсь. А по ходу в лісі пройшов якийсь ураган. Все валяється. Та й таке. Такі діла. Я прийшов на своє місце. Тут я знайшов, тобто воно не моє місце, я тут знайшов дуже багато дерев.
повалених. Зараз будемо, господи. Зараз буду рубати. Не знаю, що ви будете робити, знову ж таки. А я буду рубати. Рубати дрова. Солился с детским смехом, веселым и звонким, и опьянит от сладкого воздуха толпа. Я знаю, что на завтра наступает она. Да, на завтра весна, на завтра весна, на завтра весна. Так гарно позаймався, наче 2 години на стадіоні. Чесне слово, втомився страшне. Але круто, м'язи всі працюють. Фух. Прокачка добра. Раніше ще мені перти до дачі треба, то поки трошки розкажу щось. Раніше ненавидів дрова рубати, просто ненавидів. Тому що дрищом був. Тому що 3 рази сокирою тюхну, і я вже втомлювався страшно. Зараз, ну дійсно, займаюся, дійсно, тренування йде на пользу. І... куди мені? І... дуже круто. Так, да, теж тяжко, все, але дуже круто. Ти відчуваєш, що... ти відчуваєш, що ти мужик. Ти відчуваєш, що дрова рубати – це крутяк. Ти відчуваєш себе в ритмі життя, ти відчуваєш себе... що ти живий. Ось мій вихід. Все, всіх благ. Пока-пока. Люблю, цілую. Пока.